Зима в Карпатах, снігу обмаль, болото по коліна. Лижі, які традиційно туристи взувають у цей час, варто змінити на гумовці. Зазвичай тут вирує життя, але не цьогоріч. Безсніжна гора Тростян відпочиває від туристів. У повному екіпіруванні – лижний інструктор Степан. Як годиться – комбінезон, рукавиці, чоботи. Та який сенс, коли лижі не їдуть? Таких аномально зелених гір у січні, як нині, чоловік не пригадує. Що ви робите з лижами на траві? Бізнеса ніякого. Снігу немає, люди не приїжджають. Погано, природа підвела. На горі Погар настріляли штучного снігу, але при температурі плюс 8 він тане. І лише місцями залишаються такі от снігові оази. Не ідеальна, втім єдина нагода спуститися з вітерцем. Ну складно дуже з'їжджати по такому спуску. А цей відпочивальник без лижів не уявляє зимового відпочинку. Микола приїхав в Карпати, втім погода вирішила все за нього. Примарний сніг – час відкласти своє знаряддя, а отже нагода навчити теорії лижних чайників, тож береться за своїх синів. Вони поки вчаться тут. То якраз для них добре, вони задоволені, все нормально. Як подразник серед безсніжних гірських пейзажів – новий крісельний підйомник. Мав би тішити туристів, але гойдається порожній. Ми втратимо всі 90%. Ці 90% працюємо тільки на електроенергію, на те, щоб не загубити своїх клієнтів, не міняти ситуацію в інтернеті, яка є, і чекаємо морозу для того, щоб запустити ті гармати. В карпатських готелях також рахують збитки. Хто б міг подумати, що у святкову пору номери відпочиватимуть від гамірних туристів. От бачите, пустий номер. Минулого року всі у нас номери були зайняті. Зараз наполовину. Натомість приватні садиби, де відпочинок дешевший, поки що стукають по дереву. Туристи є, втім бояться вректи, бо якщо снігу не буде, то зміниться настрій відпочивальників. Славська, всі їдуть снігу шукати, а тут болото. Краще, щоб був сніг, а немає. Матеріально поки що, я вам кажу, в даний час нічого не змінилося. А що там далі час покаже, не знаю. Селищний голова Славського зізнається, відсутність снігу відіб'ється на місцевому бюджеті. Очікуваних 500 тисяч гривень туристичного збору вже не буде. Люди, які забронювали завчасно, тобто вони не відмовлялися в більшій мірі. Ну, там 70% точно приїхали, ті, що планували. Але після того, як снігу зараз немає, слідуючий заїзд, який планувався там 10 чи 8 січня, вони не приїхали. У прокатних лижних пунктах сумно висять замки. На Всеславське працює лише один прокат. Може, хоч тут випросять снігу. Працівники магазину зізнаються, Небесна канцелярія суттєво підриває їх фінансову стабільність на весь рік. За один день вони втрачають майже 2000 гривень. Минулого року всі 120 пар забирали лиж, а цього року, як бачите, все стоїть. Нічого не йде. Хто не розуміє відчай дух, так це працівники турфірм. Кажуть, напрямок Карпати популярний і в теплу зиму. Ми не відчули особливого спаду, тому що люди готувалися до відпочинку набагато скорше, ніж напередодні свят, за місяць, за два, тому було активне бронювання протягом жовтня, листопада. Ті, хто приїхав покататись на лижах, але не змогли цього зробити, мають альтернативу. Наприклад, кінні прогулянки. Місцеві бізнесмени чухають потилиці, чани із травами, сауни, квадроцикли. Тепер вони змушені вигадувати альтернативу для відпочивальників, аби останні забули про зелені траси, які лижними назвати не повертається язик. Будемо на квадроциклах кататись, якщо лиж нема. Компанія з Харкова приїхала у Славськ на лижі. Вже кілька днів зазирає у небо, чи раптом не засніжить. І поки сніг на вагу золота з неба не падає, відпочивають по-іншому. Ми зараз тільки в поход ходимо. Так, що чисто походити, так, ось чисто шашлики жаримо. Гуляємо, пішки ходимо, катаємось на бобіках, нагору та обратно. Приїхали аж з Донецька, аби підкорювати карпатські вершини, проте долають славські бездоріжжя на вантажних машинах. Думали покататися, але не змогли. Водії популярного в горах таксі, колоритних уазиків, розпечі. Їхні заробітки через відсутність снігу зменшились в десятки разів.
Все, що ми мали заробити на новорічні свята, ми прогавили, бо снігу немає. А от кому безсніжна зима до вподоби, то це рятувальникам. Менше туристів, менше травмованих. В цьому році у нас 8 таких, скажімо, дрібних нещасних випадків сталося на гірськолижних трасах на Тростяні, на високому верху разом. Якщо для порівняння, то позаминулого року у нас за день було 16 травмованих. Був такий у нас антирекорд. Ну, а в цьому році спокійно. Потирають руки від задоволення і продавці сувенірного краму. Менше на лижних спусках, довше тинятимуться вулицями із метою витратити гроші. Менше екстриму, втім, однаково задоволення. Подумали багато чого. Уже накупили там цілий пакунок. От вона, одна з небагатьох відпочивальниць, яка не нарікає на погоду і задоволена від відпочинку на усі 100. Що снігу немає, їй байдуже. Карпатські колори, традиції та природа від цього не страждає, ділиться враженнями Марина. Ви знаєте, наш відпочинок був такий насичений. Ми бачили водоспади, гейзери. Всі принади, які тут можна відвідати, ми всі відвідали. Тутешні розповідають, на початку минулої зими просили снігу у самого Господа, замовивши службу у храмі. Всевишній почув, і зима була сніжною. Сніг на голову в прямому значенні цього вислову випав у Карпатах цієї доби. Та чи затримається він надовго на гірських схилах – невідомо. Але туристи радіють. Принаймні, старий Новий рік вони зустрінуть у справжню зиму. Тетяна Шпрінгер, Руслан Ковалюк. Тема дня.